Добрий день. Ну, взагалі до випуску готуються заздалегідь, тому можна не враховувати, що час ще, в принципі, є у випускників. А як взагалі буде ситуація у Хмельницькому? Чи є зараз от наразі підготовка? Звичайно, підготовка є. Перший етап – це ми замовляємо документи, свідоцтво про базову і повну загальну середню освіту. Це такий важливий момент видачі документів. І, звичайно, всі хочуть цей момент зробити урочистим, в урочистій формі. Ну, хочу сказати, що такої традиційного заходу, як було раніше, не буде, оскільки то ми мали карантинні обмеження. Цьогоріч маємо карантинні обмеження і умови воєнного стану. Саме так, як це було і минулого року, зараз на розсуд кожного закладу індивідуально вони переглядають, який буде формат видачі документів. Минулоріч відмовлялися від великих таких масових заходів урочистостей. Ми лише проводили золоту лінійку, тобто ми вручали нагороди, відзнаки кращим учням, які отримували золоту і срібну медаль. Цьогоріч ми теж традиційно будемо проводити в тих умовах, які нам дозволять і карантинні обмеження, і умови воєнного стану. Деякі заклади будуть відмовлятися від помпезних урочистостей, будуть обмежуватися маленькою зустрічю для того, щоб видати документи, і ті кошти, які, наприклад, в минулому могли б витратити на заходи, такі гарні урочисті відзначення, будуть передавати донат на ЗСУ. І минулого року це було, і розуміємо, що цього року теж і батьки, і випускники будуть виявляти бажання, оскільки ми маємо підтримувати армію, мотивувати її для того, щоб в умовах воєнного стану ми могли тут, так би мовити, в тилу, хоча ми не можемо нашу громаду сказати, що ми знаходимося в тилу, але більш-менш безпекових умовах могли продовжувати навчання і, відповідно, забезпечувати вступну кампанію до вищих закладів освіти. Чи будуть, можливо, якісь рекомендації саме від департаменту, чи все ж таки, як ви сказали, кожна школа вирішує особисто? Наші рекомендації полягають в тому, що це має бути безпека наших дітей. Тобто, якщо навіть і виявлять бажання проводити невеличкі такі урочисті заходи, це обов'язково відзначити хвилиною мовчання тих захисників, які, заради яких ми можемо сьогодні взагалі продовжувати жити і навчатися в українській школі. Також рекомендації, що якщо це буде повітряна тривога, врахувати кількість місць в укритті для того, щоб всі заходи безпеки могли забезпечити. Тобто це, в першу чергу, це безпека наших дітей. Ми, в принципі, вже по півтора майже роки в цих умовах навчаємося. Відповідно, це одна із ключових рекомендацій Департаменту освіти. А далі вже визначаються заклади з батьками для того, щоб розуміти, наскільки масштабно буде проходити їхня урочистість. На вашу думку, який має бути випуск і от чого точно на ньому не має бути? На ньому точно не має бути таких яскравих заходів в плані дуже святкових і пісень, і танців, оскільки ми розуміємо, що наша держава перебуває в умовах воєнного стану і щоденно гинуть військові, яким ми завдячуємо тому, що ми маємо. Обов'язково це має бути відзначення хвилиною мовчання, державний гімн. В принципі, ті самі рекомендації, які ми надавали і минулого року, і ми розуміємо, що ті випускні сукні, випускні атрибути, які були до навіть карантину, вони на сьогодні зовсім не є актуальними. В принципі, вже випускниці відмовляються від таких урочистих лінійок. Це має бути, мені здається, до 15-20 хвилин для того, щоб видати основний цей документ про базову і повну загальну середню освіту і побажати 11-класникам легкого, успішного вступу до вищих закладів освіти, якщо вони виявили бажання в них продовжити навчання. Ми з вами говорили лише про 11 класи. Якщо говорити про початкову та середню школу, чи будуть там, бодай, якісь випускні? Знову ж таки, це на розсуд адміністрації. Якщо адміністрація виявляє бажання спільно з батьками провести певні заходи, вони мають на це повне право, але, знову ж таки, дотримуючись всіх правил безпеки, зрозуміло, що ті заклади, які випускають початкову ланку, батьки захочуть якось урочистіше відзначити, оскільки діти переходять в інший заклад. Але, знову ж таки, ми не заперечуємо, але ми схиляємо до безпекових факторів, тому що ми не знаємо, коли ворог може атакувати, і в будь-яку хвилину повинні бути готові до того, щоб спуститися в укриття.